Побиття зі стріляниною. У мережі з'явилося відео так званого вручення повістки у Дніпрі. На кадрах близько 5 людей у військовій формі у парковій зоні переслідують чоловіка. Вони вимагали у нього лягти на землю та кричали «стріляй по ногах». У поліції кажуть, що проводять перевірку і встановлюють учасників. Побачимо, як це було. Повістки, да. Гляньте, з усіх сторон вилазять. Капец. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть человек, видишь, военных? Еще туда. И туда, да, дочь, ушли три человека? Да, вот туда вот. Ой! Представляешь? Ё-моё!